Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Вчора о 21:55 у селі Іванівка Теребовлянського району 14-річну дівчину збив автомобіль, коли вона переходила дорогу. У травмованої лікарі виявили закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забій носогубної ділянки. Дівчину доставили до Теребовлянської районної лікарні. І також вчора ввечері у Заліщиках на вулиці Полуботка медики надавали допомогу 73-річному чоловіку, у якого було ножове поранення. Його травмував невідомий. Чоловіка доставили у Заліщицьку районну лікарню. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. Від сьогодні і до 26 серпня у Тернополі буде перекритий рух автотранспорту на вулиці Чорновола. Ділянка від вулиці Івана Франка до Театрального майдану. Перекриють дорогу через проведення капітального ремонту вулиці. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Реконструкція другої частини вулиці Чорновола запланована на ділянці від вулиці Івана Франка до Театрального майдану, а також у сквері Чорновола поблизу фонтану Кульбаба, зазначає начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради Олег Соколовський. Роботи проводитимуться на умовах співфінансування за рахунок коштів з місцевого та державного бюджетів. За добу у Тернополі народилося 9 дітей. У перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 5 хлопчиків, повідомила чергова акушер Надія Жируха. І у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 2 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила медсестра Наталія Підгурська. За словами медиків, усі немовлята здорові. На цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:00.